Сьогодні ми почнемо із загадки. У них можуть жити тварини, птахи, іграшки та навіть наші мрії. Що це? Підказка. Вони можуть бути на землі, у небі та навіть на дереві. Здогадались? Це будинки. Вони можуть бути найрізноманітніші. Найрожевіший будиночок – все про помешкання Барбі, мрія дитинства і реальність сьогодення. Будиночки на дереві – ті, що рятують пташок, годівнички, дім для котиків, собак та інших тваринок. І ні, це не те, що і для нас. Будиночки або готелі для комах. Чим вони корисні? Тож приєднуйтесь до нас і відкривайте для себе казковий світ будинків. Це буде весело і пізнавально, тому не прокавте програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів». Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.